Генеральний спонсор показу – українська корпорація «Укрвітагро». Купуй українське. В ефірі «Агробізнес». Сьогодні в програмі. Прем'єра нової рубрики «Будь сильним». Перший діловий за підтримки компанії «Кун», виробника сільськогосподарської техніки та аграрної індустріальної компанії, розпочинають перевірку кораблів «Ланів». В рубриці «Діалог» з фахівцем в сфері альтернативних джерел енергії поговоримо про переваги та перспективи використання енергетичної верби в Україні. Також виробники засобів захисту рослин діляться досвідом і відкривають свої двері для студентів профільних вузів. Про це в рубриці «Пульс ринку». Україна завжди була відома своїми чорноземами. Світ дивувався їхньому потенціалу. Але йдуть роки, змінюється клімат. Продуктивність українських ґрунтів зменшується. Ні для кого не секрет, що ресурси нашої землі, в тому числі нашої держави України, є небезмежними. І потенціал родючих ґрунтів, їх родючості, і наявність води, а також, скажімо, і чисте повітря, довкілля, впливи гербіцидів, пестицидів. Як зберегти ресурси нашої країни? Як, скажімо, досягнути плодючості наших земель? Як досягнути високої продуктивності, скажімо, малими дозами, новими сучасними біотехнологіями? Тож нині актуальним є науковий підхід. Задля цього на території Національного університету біоресурсів і природокористування України проведено міжнародну науково-практичну конференцію «Ресурсозберігання». Зберігаючи технології та їх правова економічна оцінка в сільськогосподарському виробництві, на котрі зібрались студенти, вчені та професори з України, Чехії, Польщі та Узбекистану. Такі конференції – це дуже важливі заходи, тому що вчені з різних країн з'їжджаються просто обговорювати, ділитися новими технологіями захисту рослин, тому що тенденція така, що кількість продукції треба збільшувати сільськогосподарської, а площі земель світові, вони залишаються ті самі, а то й зменшуються з кожним роком. Тому треба дійсно шукати якісь цікаві, новітні, інтенсивні технології вирощування сільськогосподарської продукції. Ми так, як український виробник, теж маємо свої досягнення в вирощуванні, дійсно в гарних результатах вирощування сільськогосподарської продукції, то ми теж хочемо ділитися і співпрацювати з нашими установами. Україна має не тільки чудовий чорноземний ресурс, а й людський потенціал. Приміром, в цьому університеті на факультетах захисту рослин, біотехнології та екології, а також на агробіологічному відділенні навчаються близько 2,5 тисяч студентів. Тому важливим кроком в співпраці науки і бізнесу є відкритість підприємців і бажання вчити і ділитись досвідом. Мені дуже приємно, що компанія «Укрвіт» пішла на заключення договору із нашим славним університетом, згідно з якого наші студенти, кращі студенти, зможуть проходити практику на виробництві. Також наші вчені будуть брати участь в розробках певних речовин, хімічних засобів захисту рослин, пестицидів, біологічних добавок. Ну і, звичайно, компанія надасть допомогу у науковому обладнанні, навчальному обладнанні. Аграрна галузь нині є пріоритетною в урядових програмах розвитку, тож вже у найближчі роки збільшиться попит на сільськогосподарських фахівців, зокрема й за рахунок державного замовлення. Пане Костянтин, а які основні переваги використання енергетичної верби над традиційними джерелами енергії? Якщо в двох словах, то це акумулятор сонячної енергії. Найбільш відомий акумулятор – це акумулятори в автомобілі, акумулятори – це батарейки. Але будь-яка рослина, в тому числі верба, це також є акумулятор сонячної енергії, яка вона акумулює в собі завдяки фотосінтезу. Батарейки – це фотовольтаїка, а це фотосінтез. Це якщо розглядати з точки зору енергоефективності і використання енергії. Є декілька переваг, якщо рахувати енергетичні переваги, то це виробництво джоулів або калорій з одного гектара більше в порівнянні з іншими культурами. Під культурами я маю на увазі будь-які дерева або рослини. Саме верба в Поліссі, на території Полісся, дає більший врожай маси, ну і автоматично більший врожай джоулів або калорій, кому як зручніше. Є інші рослини, які використовуються з ціллю
спалювання або перероблення для отримання енергії або теплової, або електричної, ну, ми спеціалізуємось на вербі. А наскільки економне використання енергетичної верби у порівнянні з іншими джерелами? З точки зору економії, по-перше, традиційні джерела в Україні недостатні кількості є. Те, що видобувається, недостатньо для України. Тому, якщо порівнювати з газ, вугілля, нафта, ми їх імпортуємо, а це валюта. Біомаса – це власне джерело енергії, це перші переваги. Друга перевага – це стабільне джерело енергії. Ну, тобто кожен рік я буду отримувати, в залежності від кліматичних умов, стабільне джерело енергії. Ну і крім того, зростаючий попит на неї, особливо в Європі і в цивілізованих країнах, до якої ми теж, я сподіваюся, будемо належати, заміщають викопні джерела енергії на відновлювальні джерела енергії. Те, що стосується порівняння сонячної енергії і енергії повітря, вони трохи інші. Сонячна енергія взагалі використовується для виробництво електроенергії, також і енергія вітру. Біомаса може бути використана для виробництва як електричної енергії, так і теплової енергії. Біомаса може зберігатись достатньо довгий період, а для того, щоб зберігати сонячну енергію, вимушені купляти акумулятори. Сонце є, електроенергії є. Сонця немає, електроенергії немає. Також саме і вітер. Біомаса, вона є і вдень, і вночі, і взимку, і влітку. Оце переваги біомаси над сонячною. Але все ж таки одна без одної вони не можуть. Вони доповнюють друг друга. Біомаса і сонячна енергія. Наскільки це ефективно і перспективно саме в Україні? Країна, яка залежить від енергії, в будь-якому випадку розвиток біомаси в такій країні – це дуже перспективно. Бо у нас її недостатньо енергії власної, а попит всередині України є. Крім того, поруч є Європа, яка також потребує енергію з відновлювальних джерел. А чи є попит з боку аграріїв на використання цього виду енергії? Незважаючи на те, що починали ми вже 6 років тому, попит не дуже значний, бо у нас є класичне сільське господарство, і аграрії не дуже поспішаються. Без підтримки аграрію дуже важко. Це може бути якась додаткова програма на перспективу для держави. По-перше, підтримати аграрія, і, по-друге, збільшити кількість власної неімпортованої енергії. Але поки що це не дуже привабливий сектор. Це як у тваринників є, хто тримає молочне поголів'я, вони отримують теля, яке тільки через 3-4 роки буде давати молоко. Те ж саме верба. Її треба закласти, і тільки через 3-4 роки вона буде давати вже оте саме молоко під назвою кілокалорія або джоулі. Не кожен готовий 3-4 роки чекати. А все ж таки, чим саме вигідно використання енергетичної верби для аграрного підприємства? Дуже велика складова в собівартості продукції – це витрати на сушку зерна. Зараз в більшості, на більшості елеваторів та зернових складів використовується газ для сушіння зерна. Оце перший приклад, де можна одразу отримати не тільки економію завдяки з тим, що переходиш з імпортного газу на власне, але і собівартість дешевше. Не треба сплачувати додатково за транспортування газу і так далі, і так далі. Це дешевше. Є в нас знайомі декілька компаній, які вже перевели сушки свої для зерна на використання біомаси. Крім того, невеличкі приміщення, де можна встановити невеликий котел, також можуть бути переведені дуже швидко і невеликими коштами на опалення біомасою. Закласти невелику плантацію можна верби, яка буде, термін якої придатності 25 років. Це у вас майже вічний двигатель.
сонце, верба, а на виході біомаса. Біомаса, тепло, кошти. Оце є той замкнуте коло, до якого будь-який бізнесмен бажає дійти. Пане Костянтине, а чи можете ви навести приклади країн, де доволі йде великий розвиток використання цієї енергії і великий попит? Майже вся Європа, там, де дозволяє кліматичні умови її вирощувати, вже є компанії, які в Європі багато років, а в деяких країнах десятиліть, культивують цю культуру. Швеція, по-перше, бо вона починала це вже 30 років, і вона була історично тим самим піонером, який робив селекцію. До речі, ми з шведськими сортами саме і працюємо, бо вони найкращі. І майже всі всі скандинавські страни, Польща, Литва, Чехія, Словаччина, Угорщина, Німеччина, всі, я думаю, що майже всі країни, бо наші партнери, які по нашому напрямку працюють, я так пригадую карту, майже в кожній державі Європейському Союзі є компанії, які цим займаються. Пане Костянтине, наприклад, аграрій вирішив використовувати саме цей вид енергії. З чого йому треба починати? Починати треба з аналізу своїх витрат на тепло і на електроенергію в даний час. Оце і буде бюджет інвестиційний цієї компанії. Наприклад, компанія, у якої є на балансі будівля, повинна зробити аналіз. На цей рік я витрати мої на теплову енергію, наприклад, 1 мільйон гривень. А давайте подивимось, скільки тепла. Треба обов'язково зробити обстеження будівлі, скільки вона потребує тепла у випадку, якщо зробити утеплення, поставити лічильники. Після цього подивитись, який котел на біопаливі зможе опалювати дане приміщення, порахувати, скільки треба біомаси. Від кількості біомаси можна закласти ту чи іну площу плантації, яка буде із року в рік задовольняти повністю всі потреби. Після цього зателефонувати в будь-яку компанію, яка має ліцензію посадкового матеріалу мається на увазі, яка повністю під ключ закладе плантацію, і в подальшому це аграрне підприємство зможе вже самостійно заготовляти біомасу. Частину роботи воно повністю самостійно зможе зробити, щоб здешевшити собівартість цієї плантації. Вчасність та якість – дві головні складові успішного сільського господарства та запорука бажаного врожаю. Стосується це і техніки, без якої сучасну аграрну галузь складно уявити. Пропозицій сільськогосподарських машин чимало, причому у різних цінових сегментах. Як не помилитися в виборі, спробуємо розібратися. За основу порівняння ми взяли трьох світових лідерів з виробництва сільськогосподарської техніки, попит на які в аграрних виробників найбільший. Програма «Агробізнес» перша на перевірку викликає французького виробника. Компанія «Кун Україна» – дочірнє підприємство групи «Кун Франція». Найпотужніший виробник сільськогосподарської техніки. 10 років в Україні, 188 років в світі, 7 дистриб'юторських компаній в Україні. Багаторічний досвід роботи. Девіз компанії – мистецтво створення хороших відносин з клієнтами. Запорука успіху компанії. Техник Кун появилась тут в Украине, наверное, где-то в 90-е годы еще начали люди привозить технику Кун самостоятельно, буквально. И после того, как компания увидела, что рынок созрел для техник Кун, была создана компания Кун Украина. Это в 2006 год. І не дивно, що вітчизняний аграрій ще 20 зайвим років тому відкрив для себе цього закордонного виробника. Адже з надійністю і якістю техніки Кун не посперечаєшся. Кун цікавий тим, що практично будь-який сільхозтоваропроизводитель, займаючийся
любой деятельностью сельского хозяйства, будь то животноводство или растениеводство, под свои потребности сможет выбрать технику, которая будет помогать работать легко и с удовольствием. Нами поставлено больше, я не побоюсь этого слова, там больше 1000 единиц техники в Украине, и достаточно успешно вся эта техника работает, и пользователи довольны. Велику перевагу має наша компанія і фермерські господарства, які закупляють техніку КУН як в одного виробника, який перекриває практично всю навісну і причіпну техніку, сільгосптехніку в світі. Таким чином легше і зекономити час, і легше працювати з одною компанією по сервісу, по інформації для ремонту цієї техніки, ніж розпилятися для роботи з різними брендами. Чимало вітчизняних аграріїв не наважується купити іноземні машини через начебто відсутність сервісного обслуговування в нашій державі. Але це зовсім не про компанію КУН, котра попіклувалася про своїх клієнтів і минулого року впровадила таку послугу. Важно для конечного потребителя, это чтобы техника была надежная, чтобы она обслуживалась и наличие запчастей. В связи с этим тоже в прошлом году мы создали огромный склад запчастей, наверное, уникальный склад для производителя на рынке Украины. На сегодняшний день нам неизвестно, что есть у кого-то склад запчастей именно таких размеров. Склад содержит на сегодняшний день около 4000 наименований на сумму более чем 2,5 миллиона евро по заводским ценам. На пике склад будет содержать около 8 тысяч наименований. Склад работает всю неделю, да, 7 дней в неделю, особенно в сезоне. Это очень важно. У нас как бы есть все технические, как бы не гарантийные запчасти, а именно для технического обслуживания, фильтра, там ремни, которые идут, ну, в процессе замена, расходный материал. Плюс идет, как бы есть запчасти уже крупноузлового замена. Если, например, идет какое-то доп. Оборудование или, ну, клиенту что-то нужно модернизировать в технике. То есть мы эти все запчасти поставляем, и большая часть уже есть у нас как бы на складе. В компанії комплексно підходять до всього. Окрім повного сервісного обслуговування машин, в Україні представлено ще й широкий асортимент техніки, який задовольняє будь-яку потребу сільгоспвиробника. Дуже широкий спектр, багато тисяч моделей. Тобто це не сотні, не десятки, це тисячі моделей, в КУНА є. Плуги, є передпосівні культиватори, є у нас оприскувачі, є у нас розкидачі мінеральних добрив, розкидачі органіки, є у нас зелена лінія, це косарки, плющилки, є у нас кормозмішувачі, є у нас сівалки як пропашні, так у нас і сівалки зернові, так само є у нас, можна сказати, лінійка дуже така не розповсюджена, але вона таке ландшафтні машини, тобто для підрізування дерев, для обробітку обочин, склонів, для чищення зрошувальних каналів, це також 10-та родина техніки. Компанія не стоїть на місці і завжди намагається створювати інновації задля отримання аграріями ще швидших і очевидніших результатів. Кожного року ми маємо щось новеньке. Тобто або косарку, або прес, або посівні комплекси. Ми також на виставці СІМА в минулому році наш посівний комплекс зайняв також серебряну нагороду. В цьому році ми маємо таку новинку по оприскувачам. КУН – великий виробник оприскувачів і прицепних так само. Це КУН «Лексіс» в цьому році вийшов. Він у нас вже працює в нашого хорошого клієнта в землі Волі в Чернігівській області, місто Бобровиця. Тому ми кожного року маємо одну чи дві новинки. Це 100%. Та в якості є своя ціна. Техніка не з дешевих. Втім, і у цій ситуації компанія КУН знову попіклувалася про своїх навіть потенційних клієнтів. У компанії пропонують свої вигідні умови для бажаючих оновити або поповнити автопарк. Це
сотрудничаем с ведущими европейскими нашими банками и ведущими европейскими лизинговыми компаниями, чтобы предложить интересные условия по финансированию для конечных клиентов. Клиенты имеют у нас в стране большие ставки на кредитование, большие процентные ставки. Очень сложно получить кредит в банках. Мы же заключили партнерские программы. По этим программам клиент может быстро получить, то есть это минимум документов необходимо для получения такой программы, быстрый срок рассмотрения этой программы, уменьшенные процентные ставки. То есть это возможно получать кредитование как и в долларах, так и в гривне. И в долларах это от 2%, а в гривне это от 11% годовых. Отже, як то кажуть, від слів до діла, телеканал «Перший діловий» за підтримки компанії «Кун» та аграрної індустріальної компанії вирушає у подорож по всій Україні в приватні фермерські господарства, щоб на власні очі побачити техніку в дії і почути коментарі з перших вуст. Генеральний спонсор показу – українська корпорація «Укрвітагро». Купуй українське! Огляд агропреси на першому діловому. Імпортозаміщення агропродукції. Можливість є. Імпорт аграрної продукції становить вагому частку в зовнішньоекономічній діяльності. Тому доцільно зосередити увагу на тих сегментах його структури, які можуть в Україні вироблятися та в перспективі бути заміщені, що дозволить покращити платіжний баланс держави. Про це докладніше читайте в журналі «Агробізнес сьогодні».